Це передбачена адміністративна відповідальність. Адміністративна відповідальність, не дивлячись на те, що у нас нема карантину. У нас є карантин. У нас надзвичайний стан введено. Причому тут надзвичайний стан? А як може бути карантин без Закінчений надзвичайного локдаун. стану? Немає локдауну. Як карантин може бути є. карантин без надзвичайного стану? Як вводиться карантин? Ці питання не до мене. Як вводиться карантин? Ці питання, я його не вводив. Кабміном на підставі звернення головного санлікаря. це Звернення, вопроси подання туди санітарного вище лікаря, як робиться? Я не знаю ці питання. Ну, Я так виконую те, що є вже на... Конституція тут діє? Конституція тут А ви що, діє? ви тільки одну Конституцію знаєте? чи що? Конституція – це документ, який має найвищу юридичну силу. Якщо закон суперечить Конституції, якщо постанова Кабміну суперечить Конституції, то вони є нікчемними. Вони визнаються нікчемними. Ну, я це не вирішую. Є рішення, Суперечить, не є суперечить. рішення Конституційного суду від 28 серпня 2020 року, де він каже чітко, що Кабмін не має повноважень обмежувати права людей. Стаття 64 Конституції говорить, що права людей визначаються Конституцією і законами. Про підзаконні акти там нічого немає. Ну, це ж не я вирішую. Не ви. Ну, Що тепер? Я виконую те, що Що вже є тепер? предписано. Що тепер? Ви свої документи для перевірки вашої особи можете пред'явити? Назвати свою фамілію, ім'я, по батькові? Дивіться, якщо ви вважаєте, що я порушив щось, да? Для встановлення вашої особи ви можете назвати свою фамілію? Якщо ви вважаєте, що я щось порушив, пишемо протокол. Ось це не протокол, виноситься постанова. Якщо я не згідно зі статтею 257, якщо я не згоден, що я щось порушив, то пишеться протокол. Звісно. Значить, пишете протокол, Для початку встановлюємо вашу особу. потім, нащо вам, щоб ішов? А як ви хочете, щоб я написав? Ви напишете, Постанову. ви не постанову, а протокол. Для початку встановити вашу особу я маю. Вам, щоб написати протокол, особа потрібна. Ви пишете протокол, пишіть протокол. На кого написати протокол? А фамілію потім пишете, я вам по документи покажу. Не проблема. Ім'я, фамілія вписуйте зразу в протоколі. Тобто Я не знаю, може ви там в розиску перебуваєте. Я не знаю. А може ви рептилоїд, я ж вас за маскою не бачу. Ви назвете свою фамілію, ім'я по батькові для перевірки вашої особи. Що ви будете перевіряти? По базі даних просто перевіримо вашу Нащо? особу. У вас які підстави вважати, що я там, не знаю, злочинець? Я вас запитую. Просто. У вас є повноваження запитувати просто? Згідно зі статтею 19 Конституції України, ви не можете діяти, як ви хочете. Ви можете діяти лише за законом. Ви знаєте що- тільки одну Конституцію України? Конституція має найвищу юридичну силу. В законі про поліцію так само написано, ви маєте діяти на підставі Конституції, на підставі закону про національну поліцію і на підставі інших законів. Від себе ви нічого не можете робити. Просто так спитати мене фамілію, ім'я, щоб перевірити, ви не можете. У вас мають бути на те підстави. Ви не надасте свої дані. Пишіть протокол. Якщо я порушив, пишіть протокол. Якщо ні, я пішов. Добре, вибачайте. Дякую. До побачення.